Бойові дії в лісах і полях. Перетворені на руїни ворожими снарядами і ракетами будівлі у містах і селах. Зрештою, мотлох, який залишають по собі скрізь ворожі солдати, що звикли жити немов у хліві. Війна – це потужний удар по навколишньому середовищу, наслідки якого нам доведеться розгрібати роками. Аби розповісти всім охочим елементарні правила безпечного прибирання, екоактивісти та фахівці з протимінної безпеки провели у Києві екопікнік. Залучили зірок, які зазвичай активно підтримують екологічний рух в Україні. Я сама вдома сортую, точніше казати, намагаюся сортувати сміття. І напередодні я повернулася з Італії, де я перебувала понад 2 місяці. І от там я перший раз побачила, як це дійсно працює. Та спершу фахівці показують, що зараз можна знайти, просто пішовши на прогулянку в ліс. Якщо ви бачите ось таку міну, яка називається PFM-1 або PFM-1S самоліквідатором, просто народі вона називається ліпісток, ось таку штуку руками не трогайте. Це жидке взривчате вещество, яке працює від зміни давлення. Дуже розпространені речі – це ручні гранати. Они принципиально у нас нескольких видов есть, их в принципе легко опознать. Вот это самое опасное из них, это граната F1, разлет осколков у нее может быть до 200 метров. А отже, прибирати можна лише на тій території, яку вже обстежили вибухотехніки. Влаштовувати екопікніки чи толоки там, де досі стоять таблички з написами «Не входити», або там, де нещодавно велися бойові дії, в жодному разі не можна. Загроза там на кожному кроці. По-перше, якщо ви побачили щось військове, чи похоже на військове, або з проводами, то ні у якому разі не потрібно підходити до цих речей. І знаходитись на цьому місці, поставити якісь маркери і нікого не допускати до цієї зони. Зараз для прибирання доступні далеко не всі зелені куточки нашої країни. Та поки вибухотехніки обстежують небезпечні ділянки, екоактивісти радять навести лад принаймні у тому, що завжди під рукою. Перше, це цифрове прибирання. Кожен громадянин може достати свій телефон і видалити всю непотрібну інформацію. В цьому році не закликаємо всіх іти в ліси, посадки, а обов'язково не можна цього робити. Прибирати після навали рашистів нам треба буде довго і дуже ретельно, наголошують захисники довкілля. Знадобиться допомога тисяч волонтерів. Але важливо розуміти, що будь-яка толока має бути у першу чергу безпечною для учасників. Тож перш ніж влаштовувати екологічну акцію, треба 100 разів переконатися, що місце її проведення є безпечним. А почувши сигнал повітряної тривоги, негайно пройти в укриття. Євген Онопрієнко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».